Храплива Анна, канадійка українського походження. Була однією з перших українок, які пішли добровольцями до канадського жіночого армійського корпусу. З листопада 1942 року служила в Великій Британії та в британській зоні окупації Німеччини. Отримала звання підхорунжого в жіночій армії, нагороджена медаллю Британської імперії. Була чи не першою з українок, що удостоєна цієї високої відзнаки – активістка Союзу українських канадських вояків у Лондоні.